Їх немає, тому що, знову ж таки, в Конституції прописаний розвинений соціалізм, а ми маємо якийсь дикий бандитизм, і клептократію в країні. Тому, як на мене, системним рішенням тут може бути, от, знову ж таки, була в Скандинавії, зустрічалася там з парламентарями. Я кажу, а чого у вас такий рівень підтримки взагалі парламенту? І кажуть, тому що громадяни сприймають позитивно наше рішення свого часу, коли ми від добутку нафти вирішили копити 50% прибутку держави в фонд майбутніх поколінь. І вони накопили так за 50 років 1 мільярд євро. Вони теж не були завжди такими розвиненими і з таким величезним ВВП. Я до того, що системні рішення і державна кампанія може бути ефективною. Тобто тут є глобально дві моделі. Ліберальна модель – надати підприємцям можливість отримувати ліцензії і, відповідно, сплачувати державі податки. Ну, не знаю, наскільки спрацює. Чи модель ефективної державної кампанії. Знову ж таки, є сумний досвід, там, укрспиртів і так далі, але є і в світі і позитивний досвід. І найголовніше, що ця практика, розумієте, Лукашенщини, яка зараз, от ти йди, а ти краще звільнися, це дуже популярна. Оце Лукашенщина була Зеленська? Як на мене, так. Це тема, яка виборцю, безумовно, подобається. Лукашенко садив, а тут він просто йди гуляє. Я маю на увазі як образ поведінки, як модель поведінки для медіа, це не закінчується системними рішеннями. І відтоді, знову ж таки, я наголошую, що подібні рішення потрібні діалоги зі стейкхолдерами, всіма. І повірте, навіть мафія. В Італії теж була мафія, в Японії теж була мафія. Але свого часу вони перебудували